Радіо НВ. Подвійні стандарти. Аналітична програма Павла Казаріна та Юрія Мацарського на Радіо НВ. Усім привіт. Усім привіт. Це подвійні стандарти на радіо НВ. Мене звати Павло Казарін. І я нагадую, що Юрій Мацарський зараз. Так би мовити, умірчевляє в плоті з лішестамі, перебуваючи у відпустці у Львові. Ми посилаємо йому лучі добра та Любові, але сьогодні тема у нас трохи інша. Друзі, я пам'ятаю, коли я в 2014 році приїхав до Києва з Криму. Я помітив те наскільки Київ є гомогенним. Ну, тобто, в Криму ти звикав до того, що кожний шостий навколо тебе його звати або Мустафа, або Осман у школі. Я, наприклад, навчався. З ділявером в університеті з емінета сервером, і ти звикав Криму до того, що тебе оточують люди з іншим фенотипом, з іншими скулами, а з люди, які виховані в іншій культурі, які є так би мовити, належать до іншої конфесії. Іншої релігії, а Київ він завжди здавався дуже гомогенним. Ну, тобто, ти міг поїхати десь на Троєщинський ринок і там знайти в'єтнамців. Або, наприклад, піти на татарку та знайти там мечеть. Але це все потрібно було шукати. Але якщо ми цього чогось не помічаємо, це не означає, що цього немає. Сьогодні я хочу поговорити про українських мусульман. Хто вони? Які вони? Наскільки взагалі поєднується іслам та національний фактор? І я дуже вдячний тому, що знайшов сьогодні час для нашої програми муфті духовного управління мусульман України Ума Шей Саїд Ісмагілов. А Шей Саїд, дякую, що сьогодні з нами. Доброго дня. Добрий день. А взагалі, українські мусульмани, скільки їх і де вони переважно живуть? Ну, ви знаєте, порахувати дійсно важкувато, оскільки в нас немає жодної статистики, яка би давала нам хоча б приблизно картину кількості мусульман в нашій країні. Ми точно знаємо, що більшість мусульман у нас живуть у Криму і у Донбасі, от саме на окупованих територіях. Але скільки точно в нас немає жодної статистики? Ну а є хоча б якісь орієнтовні показники, колись я чув про цифру в 2% громадян України, які ідентифікують себе як прихильники ісламу? Ну незважаючи на те, що різні дослідники подають різні цифри, я все ж таки схиляюсь саме до цієї. Цифри до 2%, відсотки, а точніше мені за моїми підрахунками здається, що в Україні приблизно до одного мільйону мусульман. Од, на один мільйон мусульман. Скажи, будь ласка, ми о, звикли до того, до думки, що українські мусульмани це переважно кримські татари, яких до речі я нагадую, а приблизно там 300-350 тисяч людей налічує. А хто є усіми іншими? українськими мусульманами за національною ознакою дійсно, от якщо брати за національною ознакою, за походженням, то все ж таки більшість мусульман у нас кримські татари. Але е, окрім кримських татар, в нас є дуже велика і дуже різнонаціональна національна мусульманська громада. І це, по-перше, татари Волга Уральського регіону, тобто ті, що через три хвилі міграції опинилися на теренах України, переважно на Донбасі. Таких приблизно до 200 тисяч мусульман, Чимали громади в нас азербайджанців практично в усіх містах України. Більше менше громади азербайджанців вони присутні. Також у нас є вихідці з середньої Азії, різного національного походження. Тут є і узбеки, і таджики, і казахи. От, є в нас мусульмани, турки, турецького походження, чимала громада по різних містах арабів, тобто з різних арабських країн. І зараз до нас, до мусульманської спільноти, я маю на увазі, додалась чимала кількість українців, що прийняли іслам. Тому я можу засвідчити те, що мусульманська спільнота, мусульманська умма України дуже різна національна і все більше в ній починають грати свою роль саме українці, що для себе через власний релігійний пошук обрали іслам. А, якщо ви кажете про мільйон українських мусульман, а ця цифра вона зростає з року в рік, чи навпаки вона знижується, чи навпаки залишається незмінною? Ви знаєте, скоріш за все, ми маємо різні процеси. Ми з одного боку маємо певні міграційні процеси, але не такі потужні, як у Європі. А з іншого боку, ми маємо асиміляцію. Тобто, часто так відбувається, що в тих родинах, де діти не дотримуються там національних релігійних традицій, з часом. Е Асимілюються, да і вже не вважають себе мусульманами або не ідентифікують себе як мусульмани. Але все ж таки, я думаю, незважаючи на все це, десь приблизна кількість мусульман однакова. Але найбільша проблема зараз мусульман України в тому, що значна частина, можна сказати, майже дві третини мусульман України опинились на окупованих Росією територіях. А до речі, я пам'ятаю, наприклад, ми з колегами багато сперечалися з приводу цифри внутрішньоперіщених осіб з Криму, хтось сказав 50. Тисяч, хтось сказав 100 тисяч, але ж зрозуміло, що приїжджали не тільки кримські татари, більш того, кримські татари а, часто залишалися в Криму, то що тому, що ідея добровільної депортації для них а, є неприпустимою. А скільки мусульман переїхало з окупованого Донбасу? Чи є якийсь показник, якась умовна цифра на ваш або там як ви для себе цей процес описуєте? Ну, ми знаєте, відстежуємо цей процес через прихожан мечеті. Оскільки люди, що ідентифікують себе як мусульмани, вони звертаються до мечети, деякі постійно відвідують, деякі там на свята приходять, от і саме завдяки от спостереженню імамів з різних міст, з різних мечетів, ми дізнаємось, що до яких міст скільки переїхала родин мусульман. І якщо, наприклад, кримських мусульман, за підрахунками Міжлісу кримського атарського народу, подавалась цифра у 20 тисяч. Мусульман саме мусульман, mm -hmm. що виїхали з Криму, то звісно, такої точної статистики за мусульманами Донбасу. Ми не маємо. Але за приблизними підрахунками до 10 тисяч осіб. Ми звикли до того, що коли почалася війна, вона мала в тому числі конфесійний вигляд, коли певні церковні установи використовувались для того, щоб воювати з українською незалежністю. Чи відбувається щось подібне у світі українського ісламу, поговоримо за кілька хвилин. Подвійні стандарти. Подвійні стандарти. Аналітична програма Павла Казаріна та Юрія Мацарського на радіо НВ. Подвійні, подвійні стандарти в ефірі. У мікрофону Павло Казаріна впроти мене Шейх Саїд Ісмаїлов. І ми а, сьогодні ведемо розмову про українських мусульман. А, я пам'ятаю, як 14-й рік став для усіх. Такою переломною точкою, а як реагувала на початок війни мусульманська умма України? Переважна більшість мусульманських організацій України вони виступили на захист національних інтересів України за територіальну цілісність. Проти окупації активно демонстрували це і в Криму, і на Донбасі. Звісно, звісно, що не обійшлось без проросійських організацій, які, як виявилось, давно готувалися до цих подій. Це ми наївні, не знали, що так званий братський народ на нас нападе. А виявляється, що це планувалося вже достатньо давно. І інвестувались гроші у створення відверто проросійських мусульманських організацій. Вони відкрито з початком окупації стали на бік російських окупантів. Що стосується безпосередньо е, патріотично налаштованих духовних мусульманських організацій, вони висловлювали свою позицію. Я особисто висловлював свою позицію. Ми е, були категорично проти сепаратизму. Наприклад, в той момент я знаходився у Донецьку. Я був категорично проти сепаратизму, категорично проти того, що... Мої земляки закликали там Путіна, щоб він вводив війська і так далі. Оскільки я добре розумів, що нічого нічого гарного з цього не вийде, і в Росії мусульманам погано. Я вам чесно хочу сказати. Там дуже дуже важко саме мусульманській спільноті, і зовсім не хотілось би, щоб така сама політика була розповсюджена і на Україну. І що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що оцей російський репресивний апарат, спрямований проти мусульман, робить свою чорну жорстоку справу в Криму. Ну з одного боку, ви на початку ефіру казали про те, що мусульман в Україні десь приблизно 2%. в Росії. Наскільки я пам'ятаю, приблизно 12% мусульман. Є громадянами Російської Федерації, і багато хто каже, спираючись на. Цю статистику, що Росія набагато довше має досвід спілкування з ісламським світом, і вона довше звикла вибудовувати ці точки компромісу між мусульманською умою та слов'янським населенням Російської Федерації, і спираючись на цей вивод, хтось робить висновок, що Росія більш дружня до мусульман країни. Чому так не відбувається? ну це абсолютно хибний висновок. Насправді, Росія, відверто кажучи, ворожа до навіть до власних мусульман, і це стверджують і самі мусульмани, що втикають з Росії. По перше, хочу зазначити, що Україна це молода країна. Да, ми після ліквідації державних інституцій українських державних інституцій, що намагались бути створеними на початку ХХ століття, далі знаходились повністю під контролем Москви після депортації всіх кримських татар у 1944 році. Офіційно вважала, що іслама і мусульман в Україні взагалі немає. Тому, от знаєте, в нас незважаючи на те, що досвід спілкування з мусульманами більший. Ніж у Росії, і в мене є підстави це казати. Але сучасна молода держава Україна дійсно має менше досвіду, оскільки Росія успадкувала імперські механізми і імперські підходи до неспілкування з мусульманами до контролю і тиску на мусульман. Ну ви казали, що Ума насправді реагувала скоріше там, була налаштована на підтримку Києва. Коли ви приїхали в 2014 році на релігійній мапі української столиці з'явилася нова організація духовного управління мусульман України УММА. А взагалі, як влаштований влаштована ісламська релігійна вертикаль? Ну тобто, як це взагалі організовано зсередини? Ну, перше, хочу вас трохи виправити, що наше духовне управління мусульман України УМА з'явилось у 2008 році, але відомо, ми, ми дійсно стали спочинаючи з революції гідності. А що стосується безпосередньо мусульманської вертикалі, тобто як вибудовується сама ієрархія, сама структура, то тут дуже цікаве питання: немає сталої моделі. Кожна країна і кожне мусульманське суспільство воно історично вибудувало свою модель в багатьох мусульманських, арабських в першу чергу країнах голова всіх мусульман цієї країни він призначається керівником країни королем, еміром, можливо, президентом. В деяких країнах голова від, вибирається, тобто це виборна посада. А в багатьох немусульманських країнах або країнах пострадянського простору, де присутній релігійний плюралізм, мусульмани мають право створювати духовні управління, які незалежні одне від одного, і кожне духовне управління має свою структуру і свого муфтія. Якщо казати дуже стисло, то частіше за все на чолі мусульманської структури стоїть муфтій, що або призначається, або обирається. У муфті є заступники, які допомагають йому вирішувати мусульманські питання. А далі йде наступний рівень: це рівень імамів по містах, то по мечетях. І оцей рівень він більш схожий, якщо порівнювати з християнством, на приходських, да, священиків, тобто священиків, що працюють з певним приходом. Так само і у мусульман імам працює з певною громадою. І от структура достатньо проста. От вибудовується така вертикаль. На чолі стоїть муфті, де в нього є заступники, можливо, навіть заступники по регіонах. Як знаєте, там єпископи в християнстві. І ця модель, до речі, дуже схожа. Це пострадянська модель. Вона дуже схожа на християнську модель, і вона дійсно була. Впроваджена Російською імперією по аналогії з християнською моделлю. Що спільно між українським християнством і українським ісламом за кілька хвилин цієї студії? Подвійні стандарти. Подвійні стандарти. Аналітична програма Павла Казаріна та Юрія Мацарського на радіо НВ. Це подвійні стандарти. Говоримо про українських мусульман. Я пам'ятаю, як е, в 14-му році багато хто в нашій країні з'ясував, що Росія весь цей час створювала так зване політичне православ'я. Ну коли не Росію вимірюють по Христу, а Христа по Росії, і що багато е, е, релігійних установ вони є настільки релігійними скільки. Політичними і чи стосувалося все це українських мусульман, чи є там а, саме політичний вплив через релігійні інституції, чи є там щось подібне на українську війну патріархатів а, Шейх Саїд Саїдисмагілов навпроти мене? Я сподіваюся, у нього є відповідь. А ну ви знаєте, дійсно зона релігії ніколи не позали не залишалась поза увагою російської імперської моделі. Але мусульмани України були значно менш цікавими для Росії ніж, наприклад, православна спільнота, оскільки православні християни це є все ж таки більшість серед конфесій в Україні. А мусульмани були завжди меншістю, і е, значна частина була відверта проукраїнська. Це я маю на увазі, перш за все, мусульман Криму. Але Росія не полишала можливості створювати свої відверто проросійські організації, інвестувала в це. От і ем, я думаю, що абсолютно логічно і правдиво казати про те, що і серед мусульман України є такі проросійські організації. Це стало особливо наочно після окупації Криму. От як тільки відбулася окупація Криму, певні навіть духовні управління, що існували у Криму, вони перейшли на відверто проросійські позиції і навіть отримували за це нагороди від Путіна. Тобто показали своє справжнє обличчя. На щастя, більшість територій України Росії не вдалося окупувати, а то ми побачили для себе дуже багато цікавих нових облич, які раптом би перефарбувалися у російські триколори. Але з самого початку незалежності України, коли бо фактично Україна стала незалежною державою, почалось оце підпорядкування релігійних мусульманських релігійних інституцій, в тому числі і. За допомогою Росії, коли відправлялися листи від російських муфтіїв до державних українських органів, з пропозицією, хто за думкою Росії має очолювати мусульманські духовні управління, і хто має бути муфтієм. І до речі, ці пропозиції тоді, у 92-му році були взяті до уваги, ну о, тим не менш, ми розуміємо, що Росія є таким намагається бути одним з. А таких важили впливу на після радянському просторі з приводу, наприклад, ісламської освіти, медресе, релігійні школи і так далі? Якщо намагатися, і саме тому багато хто напевно навчався, зберігав зв'язки з російським ісламом, і внаслідок цього зберігалися ці зв'язки, які утримували Україну у російського пірса. А якщо це не російське, наприклад, релігійне навчання, то хто може замістити Росію на цьому? Тому якби ну, как бы, ринку там ісламської освіти, ісламських я не знаю, об'єднань і Проєктів різних, я зрозумів. От дивиться, як це не дивно, але в Росії навчалась дуже незначна кількість мусульманських імамів. Ну, наприклад, я навчався. Я навчався в Московському ісламському університеті, який здається цього року ліквідували взагалі. Але те, що я там навчався, абсолютно не свідчить про те, що я поділяю оці настрої, які зараз панують в так званому офіційному російському ісламі. Офіційний російський іслам абсолютно вбудований в імперську модель. Він повторює абсолютно всі імперські ідеї, і фактично дублює російську православну церкву, але фокусуючись на мусульманах. В Росії після приходи до влади Путіна не залишилось неконтрольованих мусульманських інституцій і не підпорядкованих неконтрольованих духовних релігійних лідерів. Всі абсолютно контролюються відповідними російськими державними органами. Що <рес> стосується <рес> да, -да, <рес> да, да, що стосується релігійної освіти, то більшість мусульманських імамів, релігійних діячів навчалися за кордоном, переважно в арабських країнах. Різних арабських країнах це і Сирія, і Ліван, і Йорданія, і Саудівська Аравія, і Єгипет, і Ємен, тобто і, і Туреччина. От тобто, ми маємо те, що все ж таки більшість релігійних діячів вони отримували освіту за кордоном, за кордоном, не у Росії, і це, знаєте, не останній фактор, чому люди не... Наші релігійні діячі українські вони не дуже залежать від Росії і, чесно кажучи, не симпатизують Росії. Зараз, після того, як е, майже всі медресе в Криму були зачинені, залишились такі, знаєте, о, як то російська каже, образцово показательні, щоб продемонструвати, що нібито Росія натисне на мусульман Криму, залишили е, там пару медресе, які абсолютно потужно контролюються ФСБ. І е, зараз в Україні фактично немає де отримувати мусульманам релігійну освіту, і зараз єдина можливість це отримувати релігійну освіту за кордоном. Найбільш знаєте цікава і м, перспективна для нас країна є Туреччина. От саме в турецьких навчальних закладах на факультетах і тобто це богословських факультетах. Зараз декілька студентів отримують вищу релігійну освіту, я їх навіть знаю. Вони незабаром закінчать повернуться до України, і мені здається, що це найбільш підходить для України на даному етапі освіта у Туреччині, але нам потрібно в Україні відкривати щось своє. Ви казали про те, що умовно кажучи, якщо окупант немає на щастя в Києві, там в Харкові, то там не з'являється таких відкритих колаборантів. Але ви не виключаєте, що якщо б не дай Боже таке сталося, то ми б побачили і здивувалися, що багато хто чекає саме на російські триколори. А я розумію, що ви як духовний діяч не, не хочете виносити так би мовити, сори з СБ, але що є таким. Проверочним вопросом, як відрізнити своїх та чужих, як відрізнити, як виявити ці політичні симпатії, на чиєму вони боці Києва чи Москві в цій війні? Ви дуже чітко підмітили да це маркери ідентичності, вони дійсно є. І декількими маркерами ідентичності є як релігійна духовне управління ставиться до революції гідності, чи приймала на участь у революції гідності, чи підтримувала прагнення народу до свободи та незалежності, як вона ставляться до державної української мови і до національних інтересів України, чи підтримувала релігійна громада українські війська на захисті України, чи має своїх військових капеланів, чи відбували заходи волонтерства, щоб підтримати нашу армію. От і е, чи взагалі е, ця організація, будь-яка, ми візьмемо, вона переймається проблемами України, чи от знаєте, національні інтереси на часі в цій релігійній організації? Якщо ви побачите духовне управління або релігійну організацію, яка каже, що вона займається виключно царством Божим, вони виключно моляться і їх не цікавить всі ті національні потреби і проблеми, що турбують Україну. Можете бути впевненими, що до них потрібно ставитися уважніше. Взагалі, як виглядає ідеальний коктейль національного та конфесіонального? Як виглядає, чи може поєднуватись національна ідентичність з релігійною про все це незабаром в подвійних стандартах? Подвійні стандарти. Подвійні стандарти, аналітична програма Павла Казаріна та Юрія Мацарського на радіо НВ. Усім привіт! Ми продовжуємо говорити про українських мусульман. Що взагалі треба нам усім знати про нас самих, яким є українські розмаїття і, взагалі. Ем... Взагалі, наскільки поєднується релігійний та національний фактор сьогодні в цій студії Шейх Саїд Ісмагілов, муфтій духовного управління мусульман Умма одного з трьох реально працюючих в Україні духовних управлінь мусульман. Це саме духовне управління мусульман Умма кримсько Татарський, наскільки я розумію, духовне управління і духовне управління мусульман України? Є питання. Я пам'ятаю, як я спілкувався зі своїм другом з Чехії. Він мені казав: Ти розумієш? А католицький ксенс в Польщі він перш за все польський, а вже потім ксенс. Ну тобто там національний фактор іноді він переважає над релігійним. І взагалі це для Східної Європи дуже традиційно, коли національна ознака, національна ідентичність вона може ам, вона може нікуди не подітись після того, як людина стала релігійним діячем. А як взагалі це відбувається в ісламі? От ви знаєте, справа в тому, що в ісламі не існує єдиної моделі. Взагалі, то іслам як світова релігія, він наднаціональний. Тобто люди, що належать до мусульманської уми, ума, це мусульманська спільнота, вони мають перш за все бути мусульманами, а по-друге, вони мають зберігати свою національну ідентичність. Тобто релігійне має бути важливішим. Але коли ми переходимо до справжнього реального життя, то часто відбувається так, що все змінюється навпаки на протилежне, коли національна ідентичність важливіша, от як ви сказали, за релігійну. Коли, наприклад, я спостерігаю за релігійністю кримських татар, да, наших мусульман, України, кримських татар, я бачу, що для багатьох з них бути кримським татарином набагато важливіше, ніж бути мусульманином. І навіть от те, що було створено окремо духовне управління кримсько татарське для кримських татар, це підтверджує мій тезис. Що от якщо ми кримські татари кажуть багато мусульман? Вони кажуть, ми для себе маємо мати окреме духовне управління. Звісно, це їхня їхнє право. Вони мають право так робити, і тут ми зустрічаємо в Україні дійсно цікавий феномен. Наразі ми маємо фактично, що мусульманська спільнота України поділяється на дві частини. Перша частина це кримська татарська мусульманська спільнота, для якої важливіший національний фактор, і вони намагаються будь-за що зберегти свою національну ідентичність і не змішуватися з українською національною ідентичністю. І друга частина мусульман України різного національного походження, що просто на моїх очах стає мусульманами України. Оскільки знаєте, сама Україна дуже молода держава і фактично потужне формування нашої української національності національної ідентичності воно стало коли, чесно кажучи, мені здається, після революції гідності. От після революції гідності різні люди почали себе вже серйозно усвідомлювати українцями, незважаючи навіть на своє національне походження, хто він там руський за національним походженням, або єврей, або може бути, татарин, да люди почали асоціювати себе з Україною і відчувати себе частиною України у сенсі політичної нації. І от саме це цей процес відбувається не лише серед мусульман, а і серед усіх українців, і це дуже добре, колись це мало статися. Це запорука того, що ніхто ніколи не знищить Україну, оскільки в Україні буде сформована своя політична і національна ідентичність. І от мусульмани України зараз, після 2014 року, стають все більше частиною українського суспільства. Раніше навіть дослідники казали, мусульмани в Україні, тобто. Приїхали і опинилися в Україні. А зараз вже всі кажуть, мусульмани України. Тобто мусульмани стають невід'ємною частиною українського суспільства. Ну, ви згадали про кримських татари. Я розумію, чому кримські татари, вони в хорошому сенсі слова, націоналістами є іноді навіть більше, аніж. Тобто національний фактор для них важливіший аніж іноді конфесійний, тому що це питання про збереження народу, тому що якщо вони їх асимілюють в Криму чи будь-де, то один з корінних народів України взагалі зникне, і саме тому вони намагаються зберігати національну ідентичність. Але як саме в Криму я лише хочу згадати, що кримські татари вони в тому числі свого часу до 14-го року захищалися від ісламського впливу з інших країн, тому що було у них. Така вони відчували загрозу, що якщо в ісламі, наприклад, в ісламських священних книгах не йдеться окремо про кримських татар, то в цьому величезному ісламському морі вони можуть просто розчинитися. Тобто, саме з цим пов'язане питання, як ви спілкуючись зі своєю паствою, пояснюєте для неї, як поєднувати національне та релігійне. Права в тому, що е, частіше за все такі питання е, не постають. От, знаєте, кримські татари, вони дійсно, як ви зауважили, зберігають свій народ. Через те, що відокремлюють свою ідентичність, намагаються зберігати свою мову, зберігати свої культурні і навіть релігійні традиції. Да, чиста суто кримсько-татарські релігійні традиції, що навіть не притаманні іншим мусульманам України. Я постійно в своїй релігійній практиці стикаюся з тим, що у кримських татар є традиції релігійні, які більше немає навіть у татар Волгоуральського регіону. У нас от я дитина від батьків, що походять саме з того регіону, у нас такого немає. Але кримські татари намагаються зберігати свою специфіку і таким чином зберегти свій народ. А от коли доходить до спілкування з мусульманами інших національностей, то все ж таки вони знаєте якось відчувають те, що іслам вище, да більш важливіше за національну ідентичність в Україні. Велика кількість змішаних шлюбів, коли чоловіки-мусульмани, одружуються на жінках українках. Деякі жінки українки бажають стати мусульманками, вони стають, деякі не бажають, але культурне. Змішування відбувається постійно, і людина притирається, вона звикає бути мусульманином в Україні, навіть якщо це іноземець, там араб чи з іншої якоїсь країни приїхав. І от знаєте, наше духовне управління мусульман України ми працюємо над тим, щоб мусульмани України, зберігаючи свою релігійність, і залишаючись мусульманами, все ж таки ставали частиною українського. Суспільства ставали частиною українського громадянського суспільства, і знаєте, в нас є прецедент такий дуже цікавий, що е, є такий феномен е, польсько-литовські татари це е, вихідці з Криму, що починаючи з 14 століття, оселялися у речі Посполітої да, на території Польщі, Західної України, Литви, Білорусі, і вони зберігли свою релігійну ідентичність. І зараз їх нащадки є мусульманами, але вони навіть спілкувалися українською мовою. Вони достатньо швидко втратили свою рідну мову і перейшли повністю на українську. І навіть свої книжки вони писали арабськими літерами, але українською мовою. Ти відкриваєш книжку, і ти читаєш арабськими літерами абсолютно чисту українську мову. Тобто, це такий феномен, коли чимале частина суспільства адаптувалася в нових реаліях, стала частиною, наприклад, західної України, при цьому зберігаючи те, що вони є мусульманами. Скажіть, будь ласка, а з якими найбільш розповсюдженими стереотипами ви частіше за все стикаєтесь щодо мусульман? Ой, ну ці стереотипи, знаєте, стандартні. Перше це. Такий стереотип, що всі мусульмани є екстремістами, а може навіть терористами. І це було б, знаєте, менш трагічно, якщо б це виключно падували якісь ісламофоби. Але коли офіційні мусульманські релігійні діячі у будь-якого мікрофона на будь-якому майданчику починають звинувачувати, що усі мусульмани екстремісти, окрім них, то це стає взагалі дуже дуже сумно, оскільки, знаєте, це бджоли проти меда. Тобто звинувачувати всіх мусульман, що не входять до їхнього духовного управління або до їхніх організацій, в тому, що вони екстремісти, це фактично піддалювати ісламофобію у власній країні, розпалювати ворожнечу до власної релігії і до власних одновірців у країні, в якій ти живеш. І от знаєте, оце о, о, знаєте таке застережне ставлення до мусульман от оскільки в засобах масової інформації спочатку активно мусувались усякі аль-каїди потім і діли да так звана ісламська держава про їхні злочини було багато сказано то іноді до мусульман ставиться з такою підозрою але мусульмани україни вже на протягі багатьох на протягом багатьох років під просто спростовують і відкидають цей міф своїм відкритим ширим ставленням до й до немусульман дуже цікавий міф про жінок От всі думають, що жінки в ісламі – це якісь знаєте знедолені люди. Можливо, таке десь відбувається в країнах Азії, там може в Афганістані, може ще десь, оскільки є країни, що десь застрягли там у середньовіччі, да, і оті традиції, що існували в них 2-3 тисячі років. Вони зберігаються там і зараз. Але про мусульманок України це абсолютно не можна сказати, оскільки українську жінку ніколи неможливо зробити підпорядкованою чоловіку, навіть в ісламі. Ну що насправді приваблює українців в ісламі і чому вони змінюють свою релігійну ідентичність саме про це, йтиметься в цій студії одразу після того, як пролунають реклама, музика та новини. Подвійні стандарти. Подвійні стандарти. Аналітична програма Павла Казаріна та Юрія Мацарського на радіо НВ. Розширюємо горизонти. Розмовляємо про українських мусульман з Шейхом Сейдом і Шейх Сейд. А взагалі в мене зараз буде питання, на яке ви можете відповідати як духовна особа, а можете як людина, яка знає суспільство і соціум. Що саме приваблює людей з традиційно немусульманських країн, наприклад, з християнських країн, саме до ісламу? Колись я зустрів думку, що багатьох приваблює те, що в ісламі в священних книгах можна знайти відповіді на усі питання, в тому числі побутові: як себе вести в різних ситуаціях, як вдягатися, як реагувати на якісь негоразди і все таке інше? Я не знаю, наскільки ця думка була хибною і наскільки вона відповідала дійсності. Можливо, ви мене зможете виправити. А ви знаєте, у всіх людей свій шлях, да? і немає, знаєте, якогось стандарту. От чому іноді українці приймають іслам. Дехто думає, є такий поширений міф, що, наприклад, жінки приймають іслам через те, що вони одружуються з чоловіками-мусульманами. Дійсно, таке іноді буває, але це меншість. Більшість людей, от за моїми спостереженнями, що для себе визначаються, що от вони бажають стати мусульманами. Це власний духовний пошук, коли людина знаходиться в такому стані, що їй потрібно вірити в Бога, їй потрібно молитися, їй потрібно належати до якоїсь релігійної спільноти, людина починає шукати. І ви знаєте, є люди, що знаходять свій шлях, наприклад, в християнстві, в юдаїзмі, в кришнаїзмі, навіть там в буддізмі. Але є люди, яких приваблює іслам. Немає єдиної єдиного стандарту. Чому і я можу сказати абсолютно чесно: що більшість жінок, що стають мусульманками в Україні, якщо ми візьмемо у порівнянні чоловіків і жінок, то більшість людей, що прийняли іслам, це дійсно жінки. А в процентному співвідношенні 60 на 40, 70 на 30? Третини, дві, дві третини. Дві третини це жінки, що прийняли іслам, і лише одна третина це чоловіки. І е, більшість з них зовсім не через те, що вони одружуються за мусульман. Е, я вам навіть більше скажу, що вони приймають іслам ще до того, як вони одружуються. І коли я іноді цікавився цим питанням, то відповіді дуже різні. Е, одним дуже подобалося, що в ісламі заборонено вживання алкоголю. І вони так втомилися від нетверезих людей від чоловіків, що вживають алкоголь, а потім б'ють, наприклад, своїх дружин або ставляться з неповагою, що їм подобається жити у тверезому суспільстві, де людина взагалі не вживає алкоголь і її неможливо побачити в такому стані сп'яніння. Декому нравиться культура сходу, от саме через очарування східною культурою, східними традиціями, навіть я не знаю кулінарією і кухнею різних країн мусульманського сходу їх це приваблює, і для них цього достатньо, щоб ототожнювати себе з ісламом. Дехто шукає шлях через теологію, читаючи дійсно священні тексти, розмірковуючи над тим, як мусульмани вірять в Бога, в чому є сенс життя людини відповідно до ісламу. Цих людей переконує бажання жити і вірувати, от саме так, як вірують мусульмани. Звісно, деяким людям подобається традиційність ісламу що іслам завжди виступає за традиційні цінності. От за традиційну родину, за те, щоб народжувати і виховувати дітей, це людям подобається в сучасному світі, де вже межі і традиційної родини, і в відповідальності батьків, і сімейні цінності, вони вже є трохи не такими потужними, да як це було донедавна. І от деяких людей саме це приваблює в ісламі. Тобто, у кожної людини свій шлях до Бога можна так сказати. А взагалі важко бути мусульманином в традиційно-християнській. Або навпаки атеїстичній країні, ви знаєте, справа в тому, що можливо в кожній країні по-різному. Я зустрічався з мусульманами Європи і деяким, з деяких країн мусульмани кажуть, як важко бути мусульманами, наприклад, у чеському суспільстві. О там дуже так сприймають мусульман не, не з любов'ю, прямо так скажемо, а є більш толерантні країни. Де на мусульман не чиниться тиск? Де мусульман нас приймають абсолютно нормально. Якщо людина не порушує якихось загально сприйнятих в суспільстві норм, якщо людина з повагою ставиться. До мови, до культури, до способу життя, який є в цій країні, то люди абсолютно органічно сприймають і не проявляють якоїсь дискримінації або ворожості. от Україна на наше щастя належить саме до тих країн, де частіше за все до людей іншого національного походження або іншої релігії ставляться толерантно, без якоїсь дискримінації, без якоїсь ненависті. Я думаю, що це просто вшито в менталітет українців через те, що Україна вона. Багато століт, ну, весь свій час існування знаходиться на перетині цивілізації і всіх шляхів, Да, на території України зустрілись між собою східне і західне християнство, зустрілись між собою християнство і іслам. Дуже великий і потужний чинник і присутність юдаїзму в Україні. І Україна завжди була місто місцем, де зустрічались різні народи і різні релігійні погляди. Я думаю, що саме це сформувало в українцях нормальне і толерантне ставлення до сприйняття іншого, ну це ж взагалі величезне питання. Ми вже казали в цій студії про стереотипи, з якими стикаються люди, які сповідують іслам, про те, що там знаєте, це така класична, класична логічна помилка. Ну, тобто, якщо хтось каже, що там переважна кількість кількість терористів вона ідентифікує себе як мусульман. Це зовсім чин жодним чином не означає, що переважна кількість мусульман є терористами, і багато хто коли ставить знак равенства між цими двома твердженнями, він попадає в пастку в логічну пастку, яка не має під собою підґрунтя. Але питання про те, наскільки поєднується сучасний світ. Та взагалі ісламська культура. Саме це питання я хочу поставити. Я його обов'язково поставлю одразу. А як пролунає музика в нашому ефірі? Подвійні стандарти. Подвійні стандарти. Аналітична програма Павла Казаріна та Юрія Мацарського на радіо НВ. Двійні стандарти. Подвійні стандарти. Навпроти мене Шей Саїдисмагілов. Говоримо про українських Мусульман, і ось Шейх, я сьогодні, коли відкрив стрічку новин, там з'явилося інтерв'ю, ну точніше, новина, яку передає CNN, Що папа Римський Франциск він зокрема на зустрічі з віце-президентом італійської асоціації батьків ЛГБТ-дітей, він заявив, що цитую Бог любить ваших дітей кожного з них. Після обрання взагалі Папи Франциска всередині католицького світу католицького світу відбулася величезна дискусія з приводу того, як поєднувати консервативний течії ліберальний світ. І папа Франциск запам'ятався нам усім тим, що зробив ну багато. Заяв, які наприклад не варто було б чекати від а, папи Бенедикта XVI, ну тобто, який був набагато більш консервативним, чи є дискусія щодо сучасного світу і щодо... Якихось щодо того, що вважати нормою всередині ісламського світу. Ми ж розуміємо, що є різні масхаби, це такі релігійно-правові школи всередині ісламу, а деякі з яких вважаються більш такими консервативними, деякі, ну умовно кажучи, більш ліберальними. І як взагалі це відбувається всередині мусульманського світу? А знаєте, іслам така жива релігія. Яка постійно реагує на те, що відбувається в сучасному світі, те, що відбувається, умовно кажучи, в мусульманському світі, не мусульманському світі, і цей діалог між, скажімо так, більш консервативними напрямками в ісламі, більш ліберальними, він тривав в середньовіччі, ніколи не припинявся. От, як ви дійсно слушно зауважили, навіть традиційні масхаби правові школи ісламу є більш консервативні і більш м'які. І знаєте, іслам відрізняється... А в Україні. Я перепрошую одразу. А в Україні який представлений масхаб? В Україні представлений ханафітський масхаб, і це історично вже більше тисячі років. Саме цей масхаб і був розповсюджений на теренах України. Справа в тому, що українські мусульмани, це переважно у кримському ханстві, не просто знаходились у постійної взаємодії з немусульманами, але на теренах Кримського ханства підданими. Ханів були і християни, і караїми, і юдеї, і різні інші спільноти, християнські спільноти були різні. Це спонукало до того, що потрібно було не просто знаходити спільну мову, а спільну дію. Потрібно було разом жити, разом вибудовувати і життя, і захист, і торговлю і національні інтереси, зберігаючи при цьому свою релігійну ідентичність. От Крим і мусульмани України завжди були таким найбільш європейським форпостом ісламу. Про це ми мало знаємо, про це ми мало кажемо, але насправді от те, що відбувалося в Криму, дуже сильно відрізнялося від того, що відбувалося в усьому іншому мусульманському світі. Справа в тому, що мусульмани України вони через умови свого існування, через близькість і постійні контакти з немусульманським середовищем, вони мали якось вибудовувати своє життя, враховуючи ті реалії, в яких вони знаходились. І ми зараз є спадкоємцями. Чудової традиції. Знаєте, сучасний глобалізований світ не можна вже жити так, як ти живеш у пустелі 7 чи 8 століття. Це неможливо. Сучасний світ вже настільки взаємопроникнений, настільки інформація розповсюджена навіть у найвіддаленіших куточках світу. Постійна трансформація суспільства відбувається, в тому числі і людської свідомості, що це спонукає в тому числі і мусульман реагувати на це. В ісламі є чіткі межі. За які не можна виходити, от вони чіт чітко записані у Священному Корані і у суні. Суна це, скажімо так, те, що казав і робив пророк Мухаммед, засновник ісламу, мир йому. І є певні червоні лінії, за які не можна переходити. Але в межах оцих червоних ліній, в межах власне, ісламу, відбуваються дискусії, де ми маємо бути. Більш до одного краю чи до іншого, чи маємо знаходитись десь посередині? Тому в мусульманському світі існує більш консервативні напрямки, як то, наприклад, різні салафітські групи, які вважають, що Потрібно жити так, як от е, жили і е, мусульмани го 9-го століття. А є такі групи, які кажуть, що неможливо жити так, ніби ти знаходишся там в той час, і ми маємо жити в цьому дуже різному світі і пристосовуватися до нього. От, і відповідно, коли ми до чогось пристосовуємось, і ця друга сторона пристосовується до нас, тобто потрібно шукати точки дотику і вибудовувати спільне життя, спільне існування. І знаєте, зараз більша частина мусульманського світу вже зрозуміла, що лише так можна і жити, і навіть занадто консервативні країни вже почали відкриватися. Наприклад, даже Саудівська Аравія, яка була країною, що була форпостом. Знаєте, такого традиційного розуміння ісламу, коли навіть до Саудівської Аравії не впускали навіть іновірців. зараз вона е, анонсувала те, що вона буде відкривати туристичні курорти на Червоному морі. Коли куди будуть приїжджати усі бажаючі відпочивати раніше, це взагалі було не неможливо. Щоб до Саудівської Аравії, до е, того аравійського півострову, що був колискою ісламу, де народився пророк Мухаммед, приїжджали іновірці, да ви що? А зараз вже це реалії це відбувається, і мусульманський світ починає все більше відкриватися. Звісно, що є такі е, питання, які не можна перетинати, от але в мусульманському світі ми спостерігаємо з одного боку лібералізацію, да, коли мусульмани все більше відкриваються до діалогу і спільної праці. А по друге, в мусульманському світі все більш нормально і толерантно починаються починає ставитись до іншого. До іншої національності, до інших релігійних поглядів, до інших культур і традицій. От і я думаю, що інакше неможливо, оскільки закритися і закапсулюватися в сучасному світі, це означає просто приректи себе на зникнення. Давайте після короткої перерви пограємо в гру. Я буду перелічувати усі стереотипи, які існують щодо і ісламу. А ви будете на них мені відповідати. Саме з цим ми продовжимо незабаром. Подвійні стандарти. Подвійні стандарти. Аналітична програма Павла Казаріна та Юрія Мацарського. На радіо НВ. Авло у мікрофон навпроти мене Шей Саїтисмогіло говоримо про українських мусульман і взагалі ширше про іслам у сучасному світі. Є певна кількість стереотипів, яка пов'язана з основанням мусульманської спільноти будь-якій немусульманській країні. Ну зокрема, знаєте, можна часто почути, що головне завдання мусульманської спільноти в будь-якій країні це критично зростити кількість прихильників. Для того щоб потім впливати на політичні процеси і, врешті-решт, змусити країну жити за законами шаріату, як ви на це звинувачення зазвичай реагуєте? Ніякого мусульмансько-масонського заговору не існує, чесно я вам хочу сказати. І частіше за все, всі ці міграційні процеси, демографічні процеси, коли зростає кількість мусульман в певній країні через народження, це абсолютно знаєте такі. Речі, що відбуваються саме собою, ніким не прогнозовані, і ніким не керовані. У мусульман немає ніякої задачі захопити якусь країну, підпорядкувати когось. І навіть в своїх багатьох мусульманських країнах люди не можуть дати раду собі. От серед мусульман є різні думки до майбутнього, до того як вибудувати мусульманську уму, навіть як сповідувати і проповідувати іслам. І іслам, і мусульмани дуже різні. От тому я би не сказав, що десь стоїть задача отам от, от прийти до влади або стати критичною більшістю. От, частіше за все це відбувається само собою, але в багатьох країнах ми спостерігаємо і зворотню тенденцію асиміляцію. Наприклад, в багатьох країнах мусульмани просто асимілюються і зникають через те, що вони розбавляються, скажімо так, тітульною нацією, тітульним населенням і. Не зберігають навіть свою ідентичність, а як бути зі стереотипом, що ось мусульманський світ там дозволяється мати для чоловікові там кількох жінок, і що можливо такі практики існують і в Україні просто ми їх не і їх не спостерігаємо. Дійсно, це є приписом ісламу, що чоловік, якщо є така потреба, може мати не більше чотирьох дружин, тобто не більше чотирьох жінок. Звісно, що це було пов'язано з середньовічними реаліями, коли через хвороби, через військові дії гинуло багато чоловіків, а жінки, що залишались вдома, залишалися без чоловіка, без людини, що буде її годувати, захищати. І через це мусульманам було наказано, щоб не було гендерного дисбалансу у суспільстві, щоб не залишались жінки, які будуть самотніми. От чоловікам дозволялося, це не наказ, це дозвіл брати собі другу, третю, там четверту дружину. Але Господь висуває дуже чіткі вимоги. Що якщо чоловік пішов на цей крок, що він має робити? Перш за все, він має однаково ставитись до усіх дружин, однаково справедливо поділяти і свій час, і свою увагу, і свої кошти між ними. По-друге, він має однаково забезпечувати своїх дружин. По третє, він має кожній дружині надати окреме житло. От, звісно, що більшість чоловіків просто не спроможні виконати ці умови. І якщо дійсно людина може виконати ці умови, тоді в деяких мусульманських країнах досі практикується така традиція в Україні. Вона не поширена. Я знаю, ну хіба що декілька. Чоловіків, які мають там по дві жінки, от це абсолютно не розповсюджено в Україні, оскільки в нас все ж таки інші реалії. Ще одне питання, ще один стереотип. Кажуть, що різниця у віці між християнством та ісламом складає ну приблизно так орієнтовно півтисячоліття, і що зараз іслам знаходиться в тому стані, в якому християнство знаходилось там всередині Цього минулого тисячоліття, коли саме відбулася церковна реформація всередині а, західної католицької церкви, і хтось висуває думку, що на таку саме реформацію що така подібна реформація теоретично може чекати і на іслам. Ви знаєте, я думаю, що неможлива аналогія рефор такої реформації, що відбулась у християнстві з ісламом, але певні трансформації, коли іслам стає більш сучасним, більш більш мобільним, да вона відбулася вже більше 100 років тому. Коли після падіння колоніалізму, а більшість мусульманських країн були колоніями європейських країн, після того як починається підйом свідомості, починаються визвольні рухи, і частіше за всі ці визвольні рухи йшли або під національними гаслами, або навіть під релігійними гаслами, і мусульманські країни починають звільнятися від європейського колоніалізму, дійсно починається пошук самих себе. Коли мусульмани починають думати, ким і яким їм бути в сучасному світі, адже неможливо ж в сучасному світі жити так, ніби ти живеш там у середньовіччі. Да, потрібно якось бути готовими і відповідними до тих викликів, які існують в сучасному світі. І тому трансформація і осучаснення назву це осучаснення ісламу і мусульман, воно відбувається вже майже 100 років. І ми бачимо, що в деяких країнах дійсно це відбувається дуже вдало, коли з одного боку зберігається своя і культурна, і релігійна ідентичність, а з іншого боку, мусульманська країна стає сучасною і іноді навіть розвинутою. От і незважаючи на те, що більшість мусульманських країн все ж таки наразі є незаможними, є країни, до які демонструють от сучасне і дуже привабливе обличчя ісламу. Це не може натішити. Я думаю, що от така ну не забудеться, не назову це реформація, оскільки це виключно такий знаєте європейський феномен, але осучаснення ісламу воно відбувається. Дійсно, воно відбувається. А що взагалі українські мусульмани чекають від української держави? Що вам потрібно? Ну, якщо б до вас прийшли і спитали, що ви хочете від нас, нам потрібно, щоб відповідно до конституції України потреби мусульман бралися до уваги. Наприклад, оскільки знаєте, дуже іноді важко побудувати культову споруду. Ну, наприклад, мечеть, навіть невелику. Де, е, не виділяють землю для будівництва мечетів. Дуже в різних України. А як України. пояснюють? Кажуть, немає вільної землі. Іноді кажуть, що громада міста проти, щоб мусульмани мали свою культову споруду, оскільки бояться там екстремізму або злочинності, або ще чогось. І розумієте, коли в місті будуються різних християнські церкви, різних конфесій, а для мусульмани знаходиться і невеликого клаптика. Землі, щоб ми відповідно до закону побудували е, свої духовний такий осередок, де ми зможемо збиратися і молитися, виховувати своїх дітей, навчати їх там молитві, священному корану, це знаєте, стає дуже сумно і дуже прикро для мусульман України, що зневажають на наші релігійні потреби. В деяких містах є проблеми з мусульманськими цвинтарями, кладовищами, і навіть нема де ховати людей. І іноді доводиться шукати, куди повести померлого мусульманина, щоб поховати на мусульманському кладовищі відповідно до власних релігійних обрядів. Це велика проблема, оскільки, знаєте, це ж не дешево коштує перевести людину, щоб похоронити, наприклад, до Одеси або там до Запоріжжя. З іншого обласного центру, от це по-перше. А по друге, знаєте, родина хоче відвідувати могилу своєї близької людини, щоб постояти, щоб помолитись за людини, а їхати за сотні кілометрів це дуже важкувато, іноді навіть неможливо, якщо людина працює або людина літня, тому така є велика потреба, що ті міста, де є мусульманські громади, щоб вбрали до уваги керманичі міста. Населеного пункту на потреби мусульман і йшли на зустріч. Друзі, про те, чого ще потребують українські мусульмани, і яких саме проблем ми не помічаємо, будемо говорити в цій студії за кілька хвилин. Подвійні стандарти. Подвійні стандарти. Аналітична програма Павла Казаріна та Юрія Мацарського на радіо НВ. Це подвійні стандарти, і ми говоримо з Шейхом Сейдем ісмагіловим про іслам, в тому числі про українських мусульман. Знаєте, от я пам'ятаю, як в 2014 році країна з'ясувала неочікувано для себе, що в ній існують різні люди, які все одно готові захищати її. Зокрема, з'явилося військове капеланство мусульман України. Військові капелани, вони не тільки хресною, а півмісяць також на рукаві своєму носять. Можете трохи більше розповісти про це, коли почалась війна, то і окупація Криму не останню чергу. А мусульмани України як. Повноцінні українці, як люди, що цінують свою державу, цінують свою незалежність, також пішли на фронти. Багато людей з самого початку війни пішли добровольцями у добровольчі батальйони. Ми пам'ятаємо, що першими, хто почали захищати. Вже по-справжньому захищати не просто стояти, а захищати нашу країну. Це були добровольчі батальйони. І чимала кількість мусульман опинилася в різних добровольчих батальйонах, які потім перейшли або до національної гвардії, або до Збройних сил України. І коли загинув перший мусульманин, це сталося у травні 2014 року у Луганській області. Ми зрозуміли, що і людину потрібно було поховати за мусульманською традицією. Це був військовий. Ми зрозуміли, що як християни мають своїх капеланів, що опікуються військовими, так і ми маємо надавати цю духовну підтримку і допомогу для мусульман, що захищають нашу країну. Тоді мною була ініційована створення військового капеланства. Знайшлись імами, справжні чоловіки, що визвалися. Бути капеланами, їздити на фронт, перебувати поруч з військовими. Якщо людина загинула, її потрібно поховати. Якщо людина поранена, її потрібно підтримувати. Якщо людина знаходиться на позиціях, потрібно за неї молитися, її відвідувати, спілкуватися, молитися разом. І знаєте, це знайшло такий відклик. Військове капеланство існує вже. 6 років з 2015 року фактично існує 6 років і наші капелани виконують наш обов'язок по духовному служінні і підтримці мусульман України. Знаєте, спочатку нам було важкувато, оскільки мусульман було важко знайти в кожній частині, в кожному підрозділі по декілька мусульман різного національного походження. Це і кримські татари, були і українці, що прийняли іслам. Зустрічалися і азербайджанці, тобто дуже різні люди. Навіть араби, навіть араби зустрічалися переважно через медиків. Були араб медики, військові, що знаходились на позиціях, лікували і надавали медичну допомогу. От. І з цими людьми потрібно було спілкуватися, потрібно їх було підтримувати. От. І наше військове капеланство воно продовжує нести цю дуже важливу місію, свою відповідальність да, перед Господом і перед нашою країною, допомагаючи нашим військовим. От опікуючись ім духові їх духовним життям, на жаль, іноді ховаючи загиблих захисників України, і це ще раз підкреслює те, що мусульмани України є повноцінною частиною нашого суспільства. Вони також захищають нашу батьківщину і також віддають своє життя, захищаючи наш мір, нашу незалежність, нашу свободу. Ви знаєте, ви казали на початку, що ну приблизно до мільйона громадян України є саме мусульманами, але тим не менш, ми бачимо, що в Києві Лише одна а все інше це ну, малель не дома, а, і що не дуже. Охоче влада віддає землю там під мусульманське кладовище, під мусульманські культові споруди, але ми розуміємо, що окрім цього є ще багато історій, Я не знаю про кімнати, кімнати в якихось публічних місцях і так далі, і так далі. Якщо продовжувати робити цей райдер того, що саме ви потребуєте. Все вас влаштовує в освітніх програмах, в якихось суспільних закладах, і все таке інше. Ну, звісно, що не може все влаштовувати, оскільки потрібно модернізувати систему освіти. Наприклад, в підручниках історії, в школах, в звичайних школах дуже мало уваги приділяється тому, що. Фактично, Україна постала сучасна Україна не лише на традиціях українського козацтва, на прикладах чималу частину історії України має займати історія мусульман, а саме Кримського ханства, наприклад. Оскільки, знаєте, сучасна освіта вона має давати чесні об'єктивні знання. Сучасна Україна вона постала і на теренах Суто українських. І на теренах, які входили до Кримського ханства і навіть до Османської імперії певним часом, і на тих теренах, що відносились до західної цивілізації і різних держав, ми маємо все це враховувати і маємо подавати учням об'єктивну інформацію, нікого не дискримінуючи, оскільки коли люди зі школи будуть знати, що для України притаманна. І те, що у нас присутні і християни, і західного, і східного обряду, і мусульмани. Оскільки в нас є спільна історія, спільна культура, врешті-решт, ми знаходимося на тих територіях, де був багато століт традиційно розповсюджений іслам. І коли діти самої школи будуть це знати, да, то я думаю, що і ставлення до мусульман буде значно кращими. Ви слідкуєте за політикою? Слідкую. Ви знаєте, зараз багато думок з приводу того, куди рухається країна, чи час працює на нас, чи час працює проти нас. Чи час посилює Україну, чи навпаки посилює Російську Федерацію? У вас є відчуття, що та битва, яка розпочалася в 2014 році, вона вже виграна і шляху назад вже шлях назад вже неможливим. Є Ну ви знаєте, після кожної революції починається контрреволюція а від нас залежить наскільки ми дозволимо контрреволюції повернути або зміцнити свої позиції. Те, що Україна вже поступово все ж таки наближається до Європи, зміцнює свою незалежність і захищає свої національні інтереси, це добре. Мене, звісно, турбує, що останні два роки ми дуже втрачаємо свої позиції у захисті національних інтересів. Наші національні інтереси мають бути захищеними і президентом, і парламентом, усіма міністерствами, усіма державними органами. Ми маємо захищати національні інтереси і на Донбасі, і в Криму. Що ми зараз спостерігаємо? Ми спостерігаємо те, що про Крим навіть українська влада вже не згадує, не дискутує. Якісь незрозумілі є. М... Меседжі по стосовно до окупованого Донбасу. Я сам як донечанин, мене це хвилює. От ми маємо займати принципову позицію, не йти на вимоги Росії, не йти на ті вимоги, які від нас вимагають ці сепаратистські утворення. Наші національні українські інтереси мають бути е, найголовнішими для усіх державних діячів. І тому я би хотів сказати, що нам потрібно більш послідовно захищати свої інтереси, при цьому відновлюючи і зміцнюючи свою мову, культуру, от, свою незалежність, захищати себе і на міжнародній арені, і продовжувати співпрацю і інтеграцію з європейським союзом і з військово-політичним блоком НАТО це моє переконання. А вам часто взагалі ставлять питання там я не знаю. А єдиновірці, які мешкають в інших країнах з приводу того, що саме відбувається в Україні, постійно. постійно їх цікавить, що відбувається в Україні, оскільки світ дуже мало ознайомлений з тим, що у нас відбувається, особливо якщо в Європі ще більш-менш. Щось чули і знають в мусульманських країнах рівень інформації про Україну взагалі на дуже примітивному рівні. І якщо, наприклад, в найближчих мусульманських країнах, таких як Туреччина, ще більш-менш розуміють да, знають і про окупацію Криму, знають про війну на Донбасі. Коли їдеш кудись подалі, там про Україну знають дуже дуже мало. Частіше за все згадують Чорнобиль, згадують про футбол, те, що у нас проводився чемпіонат Європи 2012 року. Знають про те, що іноді знають про те, що у нас відбулася революція гідності. А чим живе сучасна Україна взагалі не знають, і взагалі навіть не знають, що у нас є мусульмани в Україні. Я вам більш того скажу, багато українців навіть не здогадуються, що поруч з ними живуть українські мусульмани, і це це лише привід для того, щоб трохи ускладнити нам усім цю ментальну карту нашої країни, яка існує в наших. Місках, дякую вам, що знайшли час. Муфтій духовному управління мусульман України Ума Шейх Саїд Ісмагілов був гостем програми. Подвійні стандарти. Друзі, бережіть себе. Почуємо вже завтра. Подвійні стандарти.